Знизу бери, на. Розлий діткам трохи взуття, солодощів. Печенюшки. Печенюшки. Печенюшки, десь туди, несіть, буде тебе давати. Це теж приїхали дітки з подарунками. Дівєтік. Вчора не приїздяла. Все. Ми в Новосілки їздили. 5 має обняти. 5. Так. Ми в Новосілках табір проводили. Да? А ми йдемо тягатися бігом. Я бігу! Ну, давай, вірші. Все хто? Ну, швидко, швидко, давай. А ні, ти. Та ти що, які ви молодці? Вау. Все, хто? І Славик теж.